Щоб забрати безпритульного кота, майбутні власники мають укласти спеціальну угоду. Так в Черкасах рятують тварин, які опинилися на вулиці. Міські зоозахисники об'єдналися і створили благодійну організацію. Як знаходять людей, котрі можуть забрати кота додому? І чому просять підписати документ, розкаже Інна Дудченко. Орі притуляється до своєї хазяйки. Юлія розповідає, що чоловікам вибрали безпритульного кота за фотографіями, які показали їм зоозахисники. Уподобали одразу і вже наступного дня привезли додому. Їм дуже складно в таких умовах виживати. У нас, на жаль, дуже багато жорстоких людей. Вони теж заслуговують другий шанс любові та турботи. Подружжя задоволене, що взяло не породистого котика. Той прижився одразу і став, кажуть господарі, повноцінним членом родини. Своєрідний дуже, вільнолюбивий. Він наче і слухняний, але в той же час більше любові, ніж треба, не візьме. Тварину подружжя взяло в благодійній організації «Доброкіт». Її кілька років тому разом з друзями створила Яна Тябут. Нині до рятівники хвостатих приєдналася з десяток місцевих зоозахисників. Ми намагаємося допомогти людям, які, ну, їм потрібно прилаштувати їхнього котика чи там їхніх кошеняток. Звичайно, ми не відвертаємося від них, але ми не маємо можливості забрати прям всіх котиків. Перш ніж віддати котів, організації їх обстежують і лікують, а тоді шукають добровольців, які згодні потримати тварин у себе вдома. Вирішили, коли нам запропонували безпритульних тваринок утримувати на карантинчик. Це той термін часу, коли у нас тварина оглядається, прогоняються гельмінти, купаються, обробка від блошок. На своїй сторінці у соцмережі зоозахисники викладають фото котів, щоб знайти для них дім. З тими, хто хоче забрати тварину, укладають угоду про дбайливу опіку. Коли людина підписує договір, ти розумієш, що у людини наміри серйозні. Тому що питання, а навіщо, а чим це мені може там обернутися. Там навіть є такі пункти прописані, так, якщо власник помирає, власник цієї тварини, який зазначений за договором, що його родичі можуть звернутися до нас з цього питання, що тваринку можемо забрати і шукати її нову родину. Валерія підписала такий контракт тепер, коли вирушає у відрядження за свого кота спокійно. Якщо, наприклад, у мене трапляються непередбачувані обставини, я їду і не можу нікому віддати кішечку, вони забирають її назад, піклуються про неї. Тварина не потрапляє на вулицю, і це просто супер. Нині за контрактом зоозахисники вже прилаштували в черкаські родини 8 котів. Інна Дудченко, Ольга Гужій, Вікторія Скубацька, Микола Назарчук. Новини на Першому.